Змагання будь-якого рівня необхідні кожному спортсменові, так визначаються найкращі. Сьогодні в нашій студії якраз представники одного з турніру, і вони приїхали до нашої студії прямо звідти. Ось так залишили ви там усіх і вже тепер у нашій студії. Тож, наживо поспілкуємося. Олександр Різник, головний тренер Федерації більярдного спорту Дніпра, сьогодні в нашій студії. І Антон Казаков, бронзовий призер чемпіонату Європи з більярдного спорту, майстер спорту міжнародного класу. Рада вас бачити сьогодні в нашій студії. Нічого собі, які тільки у вас зараз титри. І це дуже добре, що такі спортсмени прийшли до нашої студії. Що сьогодні? Як розпочато цей чемпіонат, турнір, про який ми сьогодні будемо говорити? Будь ласка, в декількох словах розкажіть про нього. Сьогодні було відкриття турніру. На турнірі зібралось 96 спортсменів дітей із 12 регіонів України. Вот. Турнір проходить в двох клубах: Академія більярда і більярдний клуб «Атмосфера». Вот. Грають дві дисципліни: «Свободна піраміда» і «Американський пул», который становится у нас в городе очень популярным. Я являюсь тренером детской спортивной школы Днепропетровской, и как бы тоже наши представители, наши дети участвуют сейчас в турнире, борются. Сколько детей берут участь від нашей области? 20 человек. 20? Да. Ага, ну це така велика команда, і всіх вам доводиться тренувати. Да. Ви єдиний тренер, який дивиться... Ні, ну чого? Ну ви головний тренер, так? Ну, а є ще ті тренери, які слідкують за категоріями, так? Є молодші діти, є старші, так? І яка вікова категорія найстарших дітей? 18 років. До 18. Да. Зараз по пулу проходить турнір від 18 і младше. Младший саме у нас ребенок 8 років йому, це 2011 року він народження. Вот. В піраміді там три категорії. Є молодші від 10 і младше, дівчатки від 18 і младше, і юноші від 16 і младше, і від 18 до 16, ну, до 17 юніори. А, Антоне, що сьогодні вже вдалося зробити і чи є перша перемога? Я вже виграв 3 матчі. Я не сумнівалася. Так, вже у Олімпійці та чекаю, поки діграють нижню сітку. Ага. Тобто це така робота кропітка, яка вже з самого ранку почала кипіти там, на турнірі, так? І отак 3 матчі вже виграти. Це одразу, як вони там, декілька хвилин тривають? Чи, та ні, чи як? Ми грали десь приблизно, скільки? Около часу йде приблизно встреча, так. Да. Угу. Він вже 3 години простояв у стола. За час спортсмен проходить около 3 кілометрів. Ну, це просто, мабуть, вимагає від тебе дуже серйозної зосередженості, так? Да, концентрація. Що найголовніше, що треба зробити, щоб стати переможцем? Много тренувати. Ну, скільки це? Цілий день? В принципі, кожного дня? Да, кожного дня. Кожного дня він знаходиться в клубі десь по 8 годин. 8 годин в клубі? Да. А як же навчання? Граю не 8, але... Ну, общее время – це 8 часов, а тренировочное – где-то около 6 часов. Это летом, когда нету школы. А когда школа, тогда все намного сложнее. А в школі якось немає часу стільки? Ну, менше времени на більярд тогда. Тому що школа займає багато часу. Але все одно ж ті навички, які є, вони залишаються зі спортсменом завжди. Да, да. І він може їх використовувати. Якщо навчився вже, то все. Чи є серед тих команд, які приїхали до нас в наше місто, найсильніші, от на ваш погляд, хто зараз є лідером? Ну, из Киева очень сильные приїхали. Ігор Лялін, Скороходов Діма, Руденко Іван. Угу. Вот, как бы, ну, будем бороться, да? Да. Будем треба стараться. Всіх, треба виграти, так? Оставить призы в Днепропетровске. Обов'язково, обов'язково. Що для цього треба? Це ж тільки одна категорія, так? В якій є такий чемпіон, а в інших, серед інших там, дітей? Там 4 дисципліни. 4 дисципліни в пул. Ну, турнір у нас буде проходити. Перша дисципліна, перша гра. 4 різних гри, будуть 4 турніри. Угу. Турнір проходить в течение неділі.
по всем четырем дисциплинам. Точно так же, как проводится и чемпионат Европы. Угу. Как раз вот, ну, как бы пуловский турнир является отборочным, ну, формирует сборную команды на чемпионат Европы. А турнир по пирамиде является отборочным для поездки на чемпионат мира. Ну, если в связи с карантином его не отменят, все ж буде, да, и он будет проходить. Взимку, ну, взагалі ось цей період, цей рік, він взагалі дуже складний для усіх спортсменів. І багато спортсменів скаржилися на те, що не вдалося. Все ж не вдалося. Не вдалося побувати на тих омріяних чемпіонатах, не вдалося поспілкуватися зі своїми однодумцями. І все ж чемпіонат – це така от зона комфорту для чемпіона, коли він може побачити таких самих людей, коли він може показати свої сили, подивитися, як інші, чи я сильніший цього року, чи, можливо, трошки відстаю. Ну, так, посмотреть на результати своєї роботи. Так, і що цього року? Як було, ось як вам вдалося вийти з усіх неприємностей, з карантину, з усього того, що сталося? Ну, дуже багато турнірів у нас сорвалось, звісно. Ми збиралися і готувалися на чемпіонат Європи їхати в Голландію, в Польщу збиралися їхати на турнір теж серед дітей. Угу. Вот. Ну, як, надіємося, що вони все одно будуть, ці турніри. Ми, ну, так, не здаємося, продовжуємо готуватися. Правильно, вот. А як же, да, треба показати результати. І приглашаємо нових дітей теж в школу, пускай теж приходять, посмотрять, дуже цікавий вид спорту. Що розвиває більярд? От саме тобі що вдалося розвинути в себе? Ну, внимание, угу, концентрація. Концентрація дуже важна в цьому виді спорту. Чи допоможе це у майбутньому житті? Думаю, да. Наприклад? Тому що, ну, ти зможеш краще сконцентруватися на якомусь, от у тебе буде определена задача, і тобі, угу, буде проще на ній сконцентруватися. Так, можливо, краще вирішити те завдання, да, яке буде поставлене вже протягом всього життя. Мені здається, що ці спортсмени, які займаються більярдним спортом, вони якісь дорослі. От всі дорослі. Я не знаю, чим це пов'язано, але мені здається, що цей спорт, він якось настільки зосереджує людину, що вона вже навчилась от мислити і думати якось і наперед. Ось, мабуть, це дає таке відчуття. Так, да, правильно, тому що треба на кілька ходів планувати, ну, якби, свої дії. Не зря говорять, що більярд – це шахмати в движенні. Ну, без різниці, який вид. У нас представлено, зараз на турнірі будуть проходити два види спорту. Антон є майстером спорту міжнародного класу по ігрі снукер, которая очень популярна, самой сложной, да, в Англии. Ну, я являюсь сейчас самой популярной в мире, наверное. Як вам вдалося взагалі розвивати таке направлення в нашому місті? Ну, нет, ну, как бы я сам увлекся в студенческие годы бильярдом, и потом со временем получил образование в нашем институте физкультуры, и постепенно стал набирать детей, и, ну, как бы, и заниматься. Мне это нравится очень, я, как бы, это... Надіюсь, діти мене люблять. Ну, звичайно. А серед дівчат є ті учасниці, якими можна пишатися в нашому місті? Да, у нас же есть бронзовая призерка чемпионата Европы Полина Винокурова, чемпионки Украины Марина Каляева, Вера Лихолад. Кстати, они там тоже сейчас борются за титули, щоб в новому году нові титули собі заробити. Обов'язково, да. Так. А скільки вже от на рахунку є медалей, скільки є перемог? Не знаю. Вже рахунок закінчився, так? Ні, не закінчився, наоборот, він просто не вважає їх. Він просто не вважає. Складаються вони десь там? Да, да, дома, дома. В мішку десь висят, вони лежать. А, висять. Висять. Так, ну треба бачити, треба ж дивитися, да, і думати, куди далі. Ще попереду чемпіонати будуть, і серйозні чемпіонати. Ну, поки що, якщо є вже перемоги і одразу видно, що пішла справа, то можна сподіватися, що на чемпіонаті Європи теж треба буде себе гідно представити. Ну, да. Яка підготовка? Чи вона може бути посиленою у таких умовах зараз, теперішніх? Зараз я тренуюсь приблизно... Ну, играю примерно по 5-6 часов. Угу. В клубе нахожусь весь день. И, в принципе, я думаю, этого достаточно. Угу. Ну, чи є можливість відпочивати? Це відпочивати, так... ну, где-то один раз в неделю. Один раз на тиждень, да, нічого, да, собі один діти собі не дають навіть продиху. Це треба, щоб тренер, мабуть, регулював, ну, керував. От ви самі сказали, що вони якісь взрослі, тому що гра дуже, в першу чергу, дисциплінує. І відносительно цього, от вже ребята самі знають, що хочуть, і ставлять собі цілі.
какие нет. Угу. Які запланували? Форма. Я дивлюсь, що є особлива форма у спортсменів. Да. Так, розкажіть, будь ласка, про те, що тут на цій формі може бути зображено, і яку форму вимагає вже збірна, яка буде представляти Україну? Ну, форма в пулі – це звичайна футболка поло однотонна і класичні штани, і туфлі. В піраміді форма – біла рубашка, жилетка, теж класичні штани і туфлі. Антон приймає участь в пуловському турнірі, тому він так. В снукері все те ж саме, що і в русскому, ще і бабочка. Обязательно. Обов'язково. Ну, в русском тоже бабочка. А все нашивки, это, получается, нашивки, которые его идентифицируют с нашей страной. С клубом, да, клубом, від якого ти вже представлений, так, від якого ти йдеш як учасник. Ну, і, звичайно ж, з країною, від якої цей учасник є на сьогоднішній день. Так? Ось такий вишуканий костюм, виходить, що є і краватка, так, в якихось, чи немає там жилет. Ну, жилет в самому піджеті. В жакені удобно буде грати, тому ну, жилет, це теж якось дисциплінує, це теж вимагає форма. Від учасника мати такий хист до цієї справи, так вже якось нормалізує його як учасника, так і насправді, якщо є і брюки, і жилет, то це якось так можна сказати, що людину відводить в якийсь такий ранг кращих, мабуть, так, ліпших спортсменів. Це не просто так, ти вже розумієш, що ти можеш представляти ось на такому рівні країну, так? Ну, да, налаживает ответственность, наверное. Я думаю, мы так. Мы уже должны показывать пример какой-то. З приводу того, що зараз відбуваються такі от турніри, ну, турнір буде тривати увесь тиждень, я так зрозуміла, да. Так? З понеділка по п'ятницю. Да. І у п'ятницю вже буде визначено чемпіонів, і результатами можна вже похвалитися буде. Ну, так, да, чемпіони, ну, как бы будуть определені чемпіони, і фіналісти, і полуфіналісти, ну, третє місце за, ну, по всім чотирьом дисциплінам. Если в пирамиде у нас играется одна дисциплина, это свободная пирамида, там любым шаром по-любому бьешь, кто первый забьет 8, то в пуле играется по всем четырем дисциплинам. Сегодня играется 14 плюс 1. Это называется еще straight pool, там, где ребята на количество шаров играют. Кто больше шаров забьет? Они играют вот сейчас... Играют до какого-то количества шаров, и пока кто-то первым не дойдет до этого. Да. Так, и потом перший, это переважно, мабуть, хтось один, кого вже знають, і всі розуміють, що ну все, ну, це, мабуть буде, да. Так, мабуть, вже той буде учасник. Ось, чи є конкуренти? От, є якісь? Є. Є сильні спортсмени? От ви пригадали про київських спортсменів. Да. Це вони, мабуть, з ними доведеться поборотися. Ну, з ними поборотися, і серед своїх теж. Серед своїх теж, так. Да. Пускай от Антон розкаже. Розкажи, будь ласка. Давайте ви. Он якраз, от ребята у тебе, тебе услышат, і у них чуть-чуть, как бы, ну, тоже уверенность. Я сьогодні грав з двома довольно-таки сильними игроками. З отсюда, з Дніпропетровська. З Колей Морозом і з Валиком. Валентином Ковицем. И они боролись, скажем так. Я думаю, что они, возможно, пройдут нижнюю сетку и еще поборются за победу. Так, а за що ви боретесь? Чи є, окрім медалі, чи є ще фінансова винагорода? Ні, чи немає такого? Фінансової винагороди немає. Це вже шкода. Хочеться, щоб у спортсменів... Ну, звання ще, от як у Антона. Ну, Антон, виходить, своє звання отримав на міжнародному турнірі. На чемпіонаті України ребята можуть отримати кандидата в майстера спорту, перші взрослі розряди. Для них це теж дуже важливо. І потім, можливо, пов'язати своє життя з майбутньою професією, так? Да. Можна стати потім тренером. Да, да, так? Да. Чи є такі думки з приводу тренерської роботи? Поки немає. Поки що ні, так? Ні, а ні. Чому? Не хочеться тренувати? Хочеться поки що я бути... Я ще поки ігрок, ні, скажу, ну, так. А можна бути, мабуть, і виконавцем, і ще і тренером. Я, чи ні? Я не пробував тренерську діяльність, і тому...
Ще не знаю. Треба вас вже запитати. Ну, він ще не наігрався. Понятне діло, що він щось бачить в грі. І как бы, тут, якщо займатися вже тренерською діяльністю, то как бы, гра уходить на задній план. Угу. Тому що ти більше на тренувки вже как бы, наоборот, должен планувати і тактичну підготовку, і ігрову наіграш. Вот. И относительно и этого, настраивать. Да, сам уже относительно этого к столу подходишь очень редко. Так, що виходить, що хочеться пограти, так? А доводиться, да. А доводиться налаштовувати своїх спортсменів, бо їх же багато. Ну от, якщо стільки команд представлено, тим більше серед нашого міста дуже багато є гравців, і да. Їх усіх треба налаштувати. Але ж, мабуть, є ті тренери, які активно беруть участь у змаганнях. Чи немає таких? В світі є така практика? Ну, є, проводяться турніри серед взрослих, це ж дитячий у нас турнір. Угу. Поэтому, как бы, ну, как бы, тренера приїхали как тренера. А есть, я сам ездил на турнир уже по снукеру среди ветеранов, можно сказать, это выступал. Mm-hmm. И просто среди взрослых иногда принимаю участие, но больше принимаю участие уже в Днепре, потому что когда ездим на выезды, то это mm-hmm. детские турниры, как бы там уже чисто тренер. Так, ну і все одно хочеться ж пограти, я так думаю, так? Ну так. Да, ну що ж, ми ось сьогодні дізналися вже про те, як розпочати турнір. І познайомилися сьогодні вже з чемпіоном, з тренером. Ну, з тренера ми вже всі давно знаємо, так? Але чемпіона ми побачили сьогодні. І дуже добре, що такий початок турніру вже з перемогами. Я вам бажаю успіху, великого успіху, щоб спасибо. Наше місто, наші спортсмени, щоб вони показали себе, будемо тримати кулачки. Да. Тому тільки перемоги, тільки вперед. І, звичайно, хочеться, щоб ми гідно представили Україну вже на європейських, на міжнародних змаганнях, щоб ми були найкращими. Ось так спасибо ми сьогодні завершуємо наш ефір. Добре, що це спортивні люди, що зі спортсменами залишаємось. Ну і хочеться вже побажати вам усім гарного завершення сьогоднішнього дня турніра, сьогоднішнього. Так, йдіть далі і виборюйте найкращі місця. А ми зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення!